зупинили на сході. Антитерористична операція та операція об'єднаних сил на Донбасі триватимуть паралельно, аж до указу президента України про скасування АТО. Про це повідомляє речник Міноборони Дмитро Гуцуля. Поки ж формуються відповідні підрозділи об'єднаних сил. Тим часом, незалежно від назви операції, на Донбасі ситуація загострюється. Минулої доби бойовики 32 рази обстріляли позиції наших військових. На щастя, обійшлося без постраждалих. Як звітують у штабі, терористи продовжують бити з великокаліберної зброї. Зокрема, з мінометів та кулеметів обстріляли Новолуганське, Луганське і Зайцеве, а оборонців Пісків – з БМП. Гаряче також біля Опитного, Новотроїцького та Авдіївки. У постійній напрузі українських захисників тримають ворожі снайпери. З передової – Денис Розенков. Вирушити у рейд разом з прикордонниками та саперами українських збройних сил дуже тяжко. Зазвичай хлопці працюють невеличкими групами з 3-4 бійців. Пересуватися треба обережно, бо ця територія кілька разів переходила із рук в руки, тож може містити безліч неприємних сюрпризів. На асфальті можуть стояти протитанкові міни, щоб сюди автомобілі ніякі не заїжджали. На території посадки можуть бути стояти розтяжки. Довольно таки багато, особливо в цій частині території, так як це ноль, то здесь 90% всіх посадок, вони в розтяжках і в якихось там сюрпризах. Наш пункт призначення – околиця селища Березове, неподалік Донецька. Це територія бойових дій, тож місцевих жителів тут давно немає. Усі будинки покинуті. Хлопці ламають гілки з кущів. Це простий, але насправді найбільш дієвий засіб перевірити наявність розтяжок. Кожен крок спочатку перевіряє боєць, щоб потім місцевість міг обстежити кінолог із собакою. Подальша робота для вівчарки Кіри. Собака натренована на пошук саме зброї та боєприпасів. Іщи, нюхай. В одному з залишених сараїв Кіра знаходить боєприпаси. Схрон був замаскований вуликами та старими ящиками від зброї. Схрон був знайдений в місці, де чоловік, видно, займався пасікою, так як мед, він немного перебиває запах, тобто складніше знайти в цих містах. Серед знайденого під час рейду 8 кумулятивних снарядів від станкового протитанкового гранатомета. Найвірогідніше, кажуть прикордонники, закладка робилася саме для диверсантів, цілею для ударів яких мав стати розташований неподалік контрольно-пропускний пункт Новотроїцьке. ДРГ могли використовувати, проникнути тайком сюди, тут оружие жде його, і могли би велике біди наробити. Як стверджують прикордонники, за всіма ознаками схрон доволі новий. Цікаво і те, що маркування на боєприпасах належить країні-агресору. Як далі з'ясовує слідство, вони належать саме представникам незаконних збройних формувань, які воюють проти нашої країни. За даними Донецького загону Держприкордонслужби України, лише за останні місяці їхніми оперативниками було виявлено понад 5 тисяч боєприпасів та 3 кілограми вибухівки саме у сірій зоні та на лінії розмежування на південь від окупованої шахтарської столиці. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єрмєєв. Факти ICTV.